Турнір з волейболу в обласному центрі проводять уже втретє. Цього року кількість команд збільшилась до 9. Майстер спорту Роман Зварич представляє команду «Динамо». Спортсмен розповідає, грав у волейбол не тільки дозвілля. По-перше, захоплення, по-друге, популяризація виду спорту, а по-третє, зустріти всіх знайомих. Через дощ волейбольні змагання провели у приміщенні. Суддя міжнародної категорії з волейболу розповів про особливості цьогорічного турніру. Вже зараз вирізняється, тому що команд більше. Якщо раніше було 6 команд, 7 команд, зараз вже є 9. І планується ще один турнір до Дня Незалежності провести. Я думаю, що там буде ще більша кількість команд. Переможцями турніру стали 3 команди з Тернополя. Нагорода, кубки та цінні подарунки.